Доброго дня, і з вами Драйв. Під час візитів до чемпіонатів Латвії та Естонії з автораллі ми неодноразово бачили захоплюючу їзду екіпажів на автомобілях однієї і тієї самої марки. І марка ця аж ніяк не асоціюється з раллі. Ці задньопривідні машини майже завжди йдуть у заносі, тільки і встигай керувати. На сьогодні визнаним спеціалістом із ралійних BMW у Литві та у прибалтійських країнах є Мартінас Самсонас. Його нам зустріти під час зимових ралі в Латвії не довелось, але вдалося поспілкуватись з його добрим знайомим, який час від часу стартує у гонках саме на такій техніці. Во-первых, это очень хороший такой снаряд, который очень бюджетный по деньгам. Там стоит вот на этой машинке там М3 мотор, очень хороший мотор, бодрый мотор. Стоит Самсонас Мартинеса коробка, подвеска Мартинеса. И ну, реально получается то, что по километражу очень бюджетная машинка. Из-за этого есть, там есть скорость, да, конечно, задний привод, там много вопросов. Перед со старта не вывозят, с перекрестков не вывозят. Есть, ну, там тормозить надо намного раньше, чем на полном приводе, но ничего страшного. Там реально очень хорошая, быстрая машина. И ну, чтобы получить удовольствие, это лучший автомобиль. Взагалі, такі автомобілі дуже популярні серед ралістів країн Балтії. І хоча боротися за абсолютну перемогу вони, звісно, не можуть, тут їх доволі багато. Тому що іменно гроші. И удовольствие, да, это связанные вещи, вот из этого. Лучшие, это самая лучшая вещь. Можно, конечно, купить Peugeot там 208 или Ford Fiesta Turbo, R2 Turbo, да, ну, там опять стоимость километров будет, ну, у R2 Turbo Fiesta стоимость километров выше, чем у группы N. С этим все сказано. Звісно, ці автомобілі відрізняються від тих, які їздять вулицями міст. Тож не треба вважати, що можна виїхати на трасу на старенькому купе і їхати так само швидко. Ну, тут, звісно, є диференціальна блокировка, модифікована, теж Самсонас Мартинес зробив секвенціальну коробку передач, амортизатори і немножко переділені тяги, а все остальное, ну, в стоке. Дуже хороша машина. Там 3,2 літр, там 400 лошадей и 410 ньютон-метров. Ну, в десятку абсолютно на ней можно заехать. А если есть, ну, летом можно было бы, но зимой реально есть, это большая проблема. Потому что, ну, невозможно с полным дроссельным ехать. До речі, такою популярністю користуються саме автомобілі серії Е36. Старіші Е30 та новіші Е46 в раллі є екзотикою. По-моему, вот этот Е36, именно вот, ну, у нас кузова именно не переделана, это М3, настоящий М3, как они должны быть, да, так что, ну, это такой, да, хулиганка для тех, кто родился в 70-х годах, да, ну, примерно так. А Е30, ну, там просто их даже не найти. И, да, и там, чтобы ты достиг какой-то мощности, там надо мотор, ну, очень... Так, проблематичнее с запчастями. Да, там дороговато получается чуть-чуть. А этот шестициліндровий мотор очень хороший. Як бачимо, в країнах Балтії вболівальники можуть насолоджуватись їздою не тільки сучасної повнопривідної техніки, але і дещо незвичними для нас старими автомобілями. До речі, у нас в країні задньопривідні авто майже зникли з ралійних трас ще на початку 90-х, коли на зміну москвичам та жигулям прийшли вазівські вісімки, а трохи згодом і закордонна повнопривідна техніка. Останнім стовпом ралійної класики був одесит Сергій Коробейніков. Але трагедія минулого року обірвала життя корабля та зупинила рух його ралійної «Волги». Сьогодні в українському раллі епізодично ганяються кілька BMW, «Волга» та «Жигулі», але такого культу, як у Литві, в нас, на жаль, немає.